Павло Данчук – один із народних рятівників. Каже, разом із іншими кинувся у палаючий будинок. В одній із кімнат знайшли 75-річного чоловіка. Кума прибігла, відкрила двері, фіртку відкрила і каже, що в діда хата горить. Ну і всі, робочі, я, погналися туди рятувати людей, тому що ж хата дурниця, а людина є людина. Виволокли за ноги з хати. Дідусько опирався, але все-таки відмили водою, відляли. Все нормально. Окрім 17 пожежників, на трьох одиницях спецтехніки рятували будівлю й місцеві мешканці, згуртувались та долучились до ліквідації полум'я. Оскільки пожежа виникла в кількох метрах від дороги державного значення, люди забезпечили об'їзд автотранспорту. А сільський голова організував підвіз води до палаючого будинку. Відстань і час. Відстань до Богданові 30 кілометрів, до Хмельницька 35 кілометрів. Вовремя прибули, вовремя погасили. Буквально за півтори години пожежа була ліквідована. Жертв у нас нема, слава Богу. Постраждалий дідусь від госпіталізації відмовився, а ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі.